Горобинові ночі, що вони собою являють? Слов'яни уважно спостерігали за тим, що відбувається навколо, нерідко приписуючи яскраві природні явища діям потойбічних сутностей. Так і народилося повір'я про горобинові ночі. З 18 по 26 червня цей період найкоротших ночей у році, після яких день зменшується, так би мовити, на горобиний скік. У науці немає такого терміна, як горобині ночі, але життя і поведінка птахів безпосередньо пов'язані з природніми процесами. Ночі в червні короткі, і оскільки птахи пробуджуються задовго до світанку, то виходить, що на сон у них йде дуже мало часу. Зазвичай горобинами, тобто короткими, ночі називають виключно в південних регіонах України. У Білорусі горобинами називали ночі з сильною грозою або зірницями. Адже горобинова ніч вважалася одночасно і часом гуляння усіякої нечисті, і як час, коли грім і блискавка вбивають злих чаклунів і нечисту силу. Протягом усієї горобинової ночі небо стрясає грім, блищать блискавки, лє проливний дощ, дме страшний вітер, злітає вихор. Перелякані горобці починають судорожно злітати, б'ючись об дерева і падати вниз. Згідно з народним повір'ям, цю ніч з пекла на світ виходили всі злі сили, які нібито справляли раз на рік своє головне свято. За однією з думок, у горобинову ніч різна нечисть лякала охрещених людей. За іншими – навпаки. Всі стихії природи об'єднувалися, щоб знищити нечисту силу, що розплодилася після купали за літо. Кожен убитий або покалічений в цю ніч блискавкою вважався чорним чаклуном. Щоби блискавки не спалили будинок або інші споруди, в горобинову ніч вивішували своєрідний оберіг – брудну пасхальну скатертину, а в деяких місцях під дах прив'язували червоні нитки. На Поліссі вірили, що від сильної бурі в цю ніч рябчики розліталися по всьому лісу і до самого токування жили по одному. Передбачалося, що гроза в горобинову ніч потрібна для дозрівання ягід на горобині. Якщо ж ягода не достигла, чекали дощового кінця літа і холодної осені.